практично у Беларуси реально почалася инкорпорация, политика инкорпорации краины. Это черговый этап с боку путинской России по захопу Беларуси. Дозвольте, я пару слов про это скажу. Бо у этой краины выпрацеванная методика, выпрацеванные правила, яким чином они захопливают новые территории. На сегодняшний день у свете засталася только вот одна такая краина, Россия, якая, ну, по ментальности живе уявленнями середневечша, что поляпшение своего добробыту, своего имиджу, своей силы отбывается за кошт прирощивания чужих территорий и за кошт продкования соседей чужих народов. Это чисто средневечная психология. Зараз свет совсем другим, накеровано на внутреннее развитие. И каждый народ старается развить свою экономику, культуру, державу. Нема сенсу зараз великой агрессии, когда внутренне не вырешено питание народа. И даже невеличкие народы, я уже не кажу там про Люксембург, ну, хотя бы за Швейцарию, там где Данию, вот. Ці Бельгії, яка на узровні по території Гродзенської області. Але це країни, які досягнули поспіху і у культурі, і в економіці, і в народних відносинах. Так ось, ця методика, вона проходить з 18 століття, коли утворилася імперія, ми цю методику бачимо. Значит, заключается, я уже не кажу про ту горячую войну, когда уводят войска, заключается она в том, что Российская империя старалась любыми сродками проникнуть на территорию соседнюю и створить такие умовы, как можно было и инкорпоровать эту территорию. Каким чином это робилось? Шляхом шпионской деятельности, шляхом насаджения певних людей у другой краине, шляхом подрыву политики и подрыву культуры этой краины и шляхом приведения ее в певную залежность от неких аспектов империи. И вот тогда, використовуючи эту залежность, диктовались певные умовы, вводились певные люди, уплывалося на политику. И, врешті-решт, заканчивалося это тем, что Россия уводила свои войски и захопливала эту территорию практически без войны. Приведу приклады, как отбывалося, скажем, несколько приводов, их десятки. Так вот, как отбывалося захоп Великого князства Литовского и развал Речи Посполитой. Використано было ослабление, використаны были демократичные улады, которые были у Великим князьстве. Деятельность тех шпионов, тех людей, которые были засланы на эту территорию, заключалась в том, чтобы они могли впливать на певные сферы политики. Когда этот вплив увеличивался, тогда ставились певные умовы. Ну, например, Великому князству было поставлено умова, как войско российское в час войны со шведами могло присутничать на территории. И поскольку князство было ослаблено, и Речь Посполитая, они этому не могли сопротивляться. И тому это войско топталось. Что тут натворили, вы ведаете по истории. Далее. Використовувалася у гэты час дипломатичная служба. Значит, дипломатия набирала певний статус, який був домовлений, і держава не могла этому суперечить. І поступово відбувався подрив внутрішнього життя, подрив внутрішнього суверенітету країни. Це довжилося годами, але це робилося постоянно. На певном этапе ослабления краины Россия призначала
своего представника, беса смерти, как кажут некоторые историки. Это был особый статус дипломата, ци амбассадора, які был представником ці цара, ці, скажем, вогуля Російської імперії, і гэтий статус мав вельми широкі повноможства. І ось гэтий без смерті ён падрыхтовував інкорпорацію, ён падрыхтовував уже окупацію гэтай країни. Коли були падрыхтаваны умови, таким представником у великім князстві був Миколай Репнін. Вот это Миколай Репнін, он был особым представником императрицы, особым представником России. И он имел широкие возможности. И он ездил по великим князьям, и он объединял резидентуру, и он подрихтовывал заколоты разные. И он старался, как вернули Liberum Veto, потому что Liberum Veto 17-го года надельничало, потом оно было отринуто, але оно потребно было Россию, видите, чому? Тому що фактично держава була дезорганізована, вони не могли прийняти ніякого рішення, бо свої повинні приймати все одноголосно. А це було немогчимо. І Репнін гэтага досягнув, Liberum Veto було вернуто. І король гэтому не мог супрацьстояти, тому що організовувалися конфедерації, заколоти. Репнін давав на це гроші, імперія давала гроші. І держава починала на очах розвалюватися. І ось, коли це було потім, дійшло, доходило до того, що цей представник, цей амбасадор Росії мог навіть арештовувати громадян Великого князства і навіть висилати їх десь там у Росію і так далі. Практично король був безправний. Про свого представника, про цього імперія робила у Великому князі все, що хотіла. І от так були підрихтовані конфедерації. Ті конфедерації, які без удела Репніна, там, скажімо, не мали на це вплив. Починалася така, значить, волтузня, війна між собою. І врешті-решт відбулися поділи Речі Посполітої і все Велике князство. Без бою было забрано под Российскую империю. На это потребовалось, в принципе, меньше, чем 50 годов. Это середина 18-го столетия началась эта политика. Вот, и закончилась она кончатково, где-то в 90-х годах, уже третьим поделом. Как забиралась Прибалтика? Прибалтийские страны. У 1939 годе, в вересні, почалася сусветная война. Росейцы, большевики, якія гэтую войну разом с гитлеровцами распочали, яны тут же пропоновали, уже у вересні пропоновали прибалтийским краинам заключить с ними мирное погоднение, умову об взаимодопомозе, об ненападе и об взаимной дружбе. И прибалтийские страны вымушены были это заключить. Было заключено такое погоднение, где было прописано, что у выпадку нападения на один из боков, другий бок будет подомагать другому боку военной сферы. Это звучит комично. Потому что 1 миллион эстонцев и там 15 тысяч войска и Советский Союз. И Эстония будет помогать Советскому Союзу, когда на их марсиане нападут. Это глупство, якое вымушены были робить этой крайне, были бездопоможные. Когда было заключено это погоднение, тогда было поведомлено, про полгода литерально, что погоднение не выполняется. Были сделаны провокации, супротив там российцев. И запотребовали увести войски, базы военные и изменить урад. Все погодились, прибалты погодились. Российцы уводят войски свои, несколько дивизий, спарают базы и примушают робить новый урад. А для того, как сделать новый урад, они присылают своего дипломата беса смерти, який керує гэтым процесом,
так, і який з'являється представником Совєтського Союзу. Під керівництвом і під контролем от гетих людей були створені нові уради, уже просовєтські, які об'явили нові вибори. Гетеї ж бєси смерті не контролювали гетеї вибори, і у виніку на виборах Естонія, Латвія, Литва перемогли тільки комуністи, тому що нікого, окремя комуністів і блоку трудового народу, нікого не було. Вибори пройшли, як у Лукашенка. І коли були створені ось гетеї вже нові парламенти, тоді гетеї нові парламенти виступили з пропановою долучитися до Совєтського Союзу. Все було проголосовано, і гетеї країни згубили незалежність. Это было сделано на протягу одного года. Кто были эти представники? У Эстонии был такой Андрей Жданов. Старейший ведает, что это за истота. Это человек, который подписывал расстрельные списки, который был в Ленинграде, вот это журнала «Звезда Ленинград». Помните всю эту историю. Это был цикист, человек, как кажут, ну, Тимрошальского шталту. А это высокая большевистская фигура. У Латвии был Андрей Вышинский. Это вот гэты вот, без террора. И он был посланный туда, насколько это было важно. И вот Вышинский подрихтовывал оккупацию Латвии вот таким чином. А у Литве был таки Владимир Деканозов. Это лепший сябра Берии. Это бандюха, как говорят, еще той. Вот. Вот гэтыя прадстаўнікі падрыхтоўвалі акупацыю Прыбалтыкі. Такая самая метода, як і ў Вялікім княстве. Тое самае пробавалі рабіць і ў Чылі, дзе праваліліся, тое самае ў Грузіі, тое самае рабілася на Каўказе. Это была адна палітыка. Так вот, чаму я пра гэта гістарычна расказываю? Таму што гэта пачалося ў Беларусі. Примусили этого сатрапа, как они его называют, наш сукин сын, примусили его такого представника иметь. Представник Путина с особыми полномочиями у выгляде амбассадора уже полгода присутничает в Беларуси. Это так званый Бабич. Фигура неведомая, але высветлили, что это ФСБист. Вельми древние характеристики мая на Кавказе, он там занимался шпионской деятельностью, подрыхтовкой заколотов, и на Украине. Так вот, этот ФСБ с мая отримал все те полномочия, которые имели Вышинский, Деканозов, Рыбнин. Вот это той самый тип. Что отбывается? Этот представник, он ездит по Беларуси, и он гуртуя усю резидентуру российскую. Он занимается пропагандой, шпионской деятельностью. И теперь, вот на этом этапе, он уже делает приемы своей резидентуры у посольства России. Первыми до него прошли резидентура с так званой оппозиции. Это такие Андреев, как его... Правильно называют? Дмитрий, да, получается. Вот, Дмитриев, Краткевич. Вот, это не стукачи, это профессионалы. Это профессионалы. И мы добре ведаем их биографии. И, кажут, и семейные, и все, и идейные были, что они кончали, и все. Это все до дома. Это не ма сенсу говорить. Вот, и они идут на прием. Наступным на прием до его идея уже министр внутренних справ Республики Беларусь Шуневич. Это гибист и ФСБист, якого сюда привезли с Донбассу. Потому что запотребовала Россия. И тут есть такий момент, треба ведать, что у политики есть такие отношения, когда керовники певных держав
здраджують своїй державі, тому що, може, їм пообіцяли, що, а може, тому що безвихідний стан. І вони отримують за це плату. Це розповсюджене з'яви, це не тільки Росія цим займається, але, як правило, тоді, при таких відносинах, коли існує сатрап, який продався політиці чужої держави, від його потребують в внутрішній політиці робити ті постановки, які, скажімо, треба тої держави. От Москва потребувала, а Саакашвілі не був сатрапом, він був незалежним президентом, вона потребувала від його, щоб він поставив міністрами тих і тих. І він відмовився. Що відбулося? Пустили танкові дивізії. І як не Америка, то Грузію знищили. От їхня політика. Тому тут те, що відбувається у Білорусі, це є просте потребування з Москви. От цього Бабича поставили, ніякої реакції з боку режиму. Він витворяє, що хоче, а ніяких оцінок нема. Ніяких, абсолютно. Тут рот замурований. От Шуневич, окрім того, гетти Бабич притягнув у свою резидентуру вже 6 особ, от оттуль, Луганська, досюль. Навіть друг про гетто не пише, але це відомо. І ось гетто говорить об тим, що відбуваються абсолютно конкретні діяння по інкорпорації країни. Абсолютно конкретні діяння. Працює група у Москві, яка підрихтовує певні документи. Нічого по закону тут зробити немогчимо. Не можна ні референдум не зробити, закони, конституція цього не дозволяються. Ті органи, які є, вони нелегітимні, ось ця палатка так звана. Це не парламент, він не признаний ніде, він не вибирається. І тим не менш, у цій ситуації законність не має для них ніякого значення. Чисто політичні акти будуть. Так як на Україну напали, садяться за стол, Меркель, усе, а він глядить у очі Меркель, Путін, і каже, а нас там нет. Уже просто в очі, і ці західні люди не ведуть, що робити, тому що вони з таким не спотикаються, це не їхня мораль. Так от, до цього треба відноситися серйозно, тому що ніякої законодавчої бази тут нема, просто підрихтовується те, що робилося у 18 столітті, те, що робилося з Прибалтикою, те, що робилося на Кавказі, те, що хотіли робити в Афганістані, частково зробили, але їм дали по носі. От, і вчили так само, отримали по носі. От. Гэта політика зараз конкретно відбувається на Білорусі. Гэта вельми серйозно. Тому що саме головне зараз, от, що вони почали, ну, знищають рештки громадянської супольності. Раптом почали нищити недержавні профсоюзи. Раптом почали нищити. Все було добре, 20 років існувало все. Раптом нічого, все шукають, нещо починають. Раптом починають нищити Белсад. Арештовують там їхні комп'ютери, все. Через два дні вертають, просять пробачення. Станіслав Понятовський, король, не мог такого зробити. Репнін що зробив, і він нічого назад відробити не мог. І пробачення не просили. То тут ще є ніякі можливості. Тому що розумієте, чому це сталося. Одна інстанція зробила одно, друга відмінила. От. Але політика залишається той самий. Тому що їх сукин син нічого не зможе супроти їх зробити. Тому що продадені з потрохами. І, окрім того, якість цього чоловіка така, що, окрім у власних інтересів, нічого важливішого на світі немає. Это, кажуть, ми добре ведаємо. Так от, я вимушений був про це сказати, що от почалося знищення решти громадянської супольності, і саме головне, почалося знищення Куропату. Народного меморіалу Куропати. Бо це є, я не розумію, московці це розуміють, це є найважніше сакральне місце нації. Це чверть мільйона людей, розстріляно. Невиновных. И вот это является святым. У житті кожного человека есть нечто святое. Навод у живёл.
Жывёлы могуць ахвяравацца сваім жыццём дзеля выратавання дзяцей. Кот будзе кідацца на слона, калі небяспека будзе для кацянят. Это закладзена прыродай. Это рэчы, праз якія не пераступаюцца. У культурным грамадстве, у духовным ёсць сакральныя з'явы, ёсць святыя рэчы. І калі пасягаецца на святое, гэта называецца кашчунства. І вот калі это вельмі небяспечна, калі кашчунства, чалавек можа ахвяравацца жыццём. Калі абразілі прарока Магамета, то выскачаць усе і гатовы ахвяравацца жыццём. Вот у нас таким з'яўляецца курапат. І мы бачым, што 25 гадоў не мінулі дарма, бо палітыка ўвесь час была накіравана і ў школе, і кругом знішчыць магчымасць супраціўлення, знішчыць дух, знішчыць культуру, веды, каб ператварыць людзей у натоўп, каб яны нічога не маглі зрабіць. І то, што яны пачалі цяпер нішчыць курапаты, і то, што адбываецца, гэта для іх, з аднаго боку, іх трэба знішчыць духоўнае апірышча нацыі, бо адсюль пачалося адраджэнне ў 80-х гадах. А з другога боку паглядзець, на што вынікі сваёй работы, на што здольнае гэтае грамадства. І вы бачыце, на што яно здольнае. Яны паспелі выхаваць тупое пакаленне. Вот это БРСМ, вот это ўсё. У курапатах у суботу знішчылі металёвыя крыжы. Гэта крыжы, якія грошы сабраныя людзьмі, народам. Гэта узгоднена з навуковым кіраўніком мемарыяла. Вызначаныя межы. Гэта адзначана Міністэрствам культуры. Гэта ўсё законна, толькі народ зрабіў сам. Ночу невядома хто. Ну, даведаемся, невядома хто. Знішчылі гэтыя крыжы металёвыя, каля 70 крыжоў. З аднаго боку. І пры дапамозе вот этих БРСМаў сабралі ту Белую Русь, вот этих вот усіх студэнтаў, усё, яны там быццам бы рабілі этим самым суботнік, ім была дадзена інструкція, у размовы ні з кім не вступаць і так далей. Вот што адбываецца. Таму гэта вельмі сур'ёзна. Мы такі перыяд перажывалі толькі ў 30-х гадах. Але тады, паверце, тады не было вот такого ўнутранага, ну, такой ўнутранай дэградацыі. Тады людзі былі жывыя, вот этих жывых людзей рабілі мёртвымі з іх, іх расстрэльвалі. Але дух у людзей жыў. Цяперашні час ён страшнейшы, таму што за гэтыя 25 гадоў паспелі частку людзей просто вывесці са шкалы чалавечых каштоўнасцяў. Гэта ёсць, гэта мы бачым. Гэта мы бачым, таму што ў вялікі пост і ў католікаў, і ў праваслаўных вялікі пост, і ў гэты час нішчацца крыжы. Прытым адкрыта, прытым нахабна, прытым выступаюць іхныя некаторыя апаненты і нахабна словамі гэта зневажаюць. Гэта паказ, дэманстрацыя, як гэты Бабіч дэманструе сваіх рэзідэнтаў, прымае ў сябе, так дэманструецца, што плевалі мы на вас усіх, вы ўжо нішто. Мы што хочам, то і робім. Для нас не існуе ні Бога, ні крыжоў, ні вашых традыцій, нічого. Мы робім, што хочам. І вот вы ж, ваші дзеці, ваші БРСМ, выхаваныя ў нашых школах, будуць гэта рабіць і не робіць. А подумайте, это страшная трагедия, то, что зараз натворено у Беларуси. Это сапраўды, это надзвычайно. Тому гэтая з'ява вельми для нас небеспечная. И яна почалася от электоральной катастрофы. Электоральная катастрофа адбылася ў 94 годзе. Калі ўдалося дасягнуць незалежнасці, але грамадства яшчэ было не падрыхтаванае. І калі адбываюцца дэмакратычныя выбары, то з гэтым грамадствам вельмі лёгка было заманіпуліраваць. Ім зманіпуліравалі.
І от з чим така небезпека? Електоральна катастрофа зараз уже фактично відбулася на Україні. Зауважено, що коли чим більш простою роблять люди роботу, тим більше вона може бути інтернаціональною. Коли копати яму, чи ров, можна зібрати усіх. І японців, і китайців, і росіянців, усіх. Всі будуть дружно робити. Дуже просто. От задача – викопати, все. Але коли поставити задачу зробити неку структуру, яка повинна зробити некі механізми, засіяти поле і так далі, все почне розпадатися. Так от, війна – це з'ява доволі простая. Є ворог, він на нас пре, і ми будемо обороняти. І Україна була на вершині. І вони оборонили себе. А от вибори – це зовсім другое. Це тонка матерія, де треба розуміти, що, який може бути винік. Стати на своє почутці. А почутці, скажімо, просто неприємний політик. Просто він зробив то і то, і саправду він це зробив. Але виникають такі питання, де треба покинути некий статус-кво. Приклад приведу. У поляків, це найбільш політизована нація, це поляки. У них це є. Коли були вибори президентські, президент Комаровський, хороший президент, до речі, хороший, він вийшов у другий тур з відривом 15-20%, я не пам'ятаю. Все, він вже супокоївся. І підтримку мав. І програв. Став Анджей Дуда. На протягу 3 тижнів відбулася переоцінка електората, все, хутка. І він програв. Я не ведаю у других вот випадках, а мне что такое было. Это вельми докладная оценка ситуации электоратом. Вот на Украине, что мы бачим зараз, не будем об этом говорить, вы цудовно бачите, что это просто катастрофа, то, что отбывается. Вот. Так вот, это все так само не в нашу корысть. И я хочу тут коротко сказать, что нам вельми важно тут, за межой, заховать белорусскую мову, белорусскость, нашу культуру и наши политические организации. Это вельми важно, и теперь это узникая, это реальность. Это реальность, про якую я говорю. Бо не выключено в этой ситуации, что мы можем стратить незалежность. Вот таким чином, як стратила Прибалтика. І для цього ми повинні у еміграції, вся наша діаспора, відчути таку відказність. Бо люди не уявляють, що можна остатися без родини, без батьківщини, не буде куди поїхати. Ви будете ніхто. Ваше громадянство, то я говорю, і оно не буде існувати. Это вельми серьезно. Не подумайте, что я сгустил фарбы и некие такие понурые перспективы окреслю. Я просто один из вариантов окреслю, что это в принципе максимально, потому что на это уже было. Это уже было шмат где. Не выпадково я рассказал про Прибалтику. І про те, як велике князство, яке від мора до мора тримало всю Сходню Європу, як воно перестало існувати. Вот. Тому до цього віднесемося серйозно. І усі наші сили, можливості тут і на Заході, і там ми повинні використати, щоб нашу державу оборонити. Першим чином треба оборонити Куропати. Зараз ми працюємо над цим, довідаємося, що за організація. Это законопорушенное будет в прокуратуру, всюду будет подадено. Натурально мы разумеем, что это одна оккупационная политика, але есть формальности, которые треба выполнять обовязково. Обовязково, треба протестовать обовязково, выполнять формальности по суду, по прокуратуре, бо коли этого не будет, ну тогда никаких аргументов нема. Тогда просто молчание, тогда значит погодились. Вот. И шмат еще есть возможности, которые ну, які тут не говориться. Але я хотів підкреслити
ну, значность ось того, що відбувається, значність для нас оборони Куропатів, заховання цього святого місця і заховання в перспективі нашої незалежності. Ми повинні розуміти, що погроза не тільки крижам Куропатам, погроза нашій незалежності. Зрозуміло, відкуди це йде. Я не мог про це не говорити, бо, розумієте, говорити про культуру зараз, про цей часопіс, минувший, це я просто морально не можу, бо це політик. І тому я ось цю інформацію лічив потрібним до вас донести. І наступне, звісно, для нас дуже важливо нашу культуру розвивати, нашу культуру репродуцировать, нашу мову, каб яна тут жива і розвивалася. У гэтай краіне, у Канадзе, там, дзе ёсць наша дыяспара, мы павінны падтрымліваць нашыя палітычныя арганізацыі і пры магчымасці іх ствараць. Трэба разумець, што ў грамадскім сэнсе палітыка – гэта найвышэйшы ўзровень грамадскай дзейнасці. Вышэй няма. І калі палітыкі не будзе ў нас, палітычных арганізацій, значыць, мы не зможам ні абараніць незалежнасць, ні дасягнуць нічога. Я прыводзіў вам шмат прыкладаў і пра Прованс, там, і пра іншыя. Калі гэта не ствараецца, значыць, усё. Значыць, гэта ў нас ёсць. У нас ёсць Рада БНР, у нас ёсць другія палітычныя арганізацыі, трэба падтрымліваць і разумець, што гэта для нас важна. Мы павінны нашую мову берагчы, нашую культуру, не разменівацца на дробязі. Ось, бо настав такий час, важний для лёсу нашої країни.